І полонені російські снайпери звернулися до своїх рідних і запевнили їх в тому, що в Україні немає нацистів, а також звернули увагу родичів на те, що вони не знають правди, бо російська пропаганда роками промивала їм мозок. Українські військові сподіваються виміняти впійманих снайперів на українських полонених захисників. Шановні пані і панове, черговий випуск нашої передачі «Москаль невдаха». Розказуй, як тебе звати? Брезгунов Павел Олександрович. Звання? Ефрейтор. Откуда? З города Оренбурга. Уважаемый, откуда имя? Семенков Игорь Игоревич, з города Тулы. Пришли в Україну нас денацифицировать. Освобождать. Освободители. Да, звільняти нас пришли, освобождать, а потрапили в полон. Короче кажучи, не дуже в них все получилось. Якби тут були нацисти, як ви розумієте, з цими джентльменами ніхто би не говорив, і до зняття відео вони би просто не дожили. Що ви хочете родителям сказати? Я хочу сказати, що благодаря всім цим людям, українцям, не нацистам, ніхто з них не нацист, і близько ні к этому даже не относяться. Вам промили мозги, но я вам розкажу все, як було. Когда я вернусь домой благодаря этим людям, и только этим. Не Российская Федерация, никто меня не мог отправить домой. А эти люди смогли, потому что они настоящие люди, в отличие от российских солдат, к которым я, к сожалению, еще отношусь. Насчет того, что всем говорят в России, насчет национализма, бандеровца в Украине, на самом деле такого нету. Люди обычные, вот, они любят свой народ, ну, любят свою страну. Патріоти, вони захищають свій дом. Просто нас обманюють політики і прочее, вот это вот російська херня.